Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, це канал «Сир назавжди». Сьогодні пробую писати перший випуск в новому 2023 році. Вітаю вас всіма минулими святами, хоча писати надзвичайно важко морально, тому що на душі не свято, жахливі терористичні акти свинособак, свинособачих військ затьмарюють все те, що може бути людським в світі, те, що зрозуміло, незрозуміло сучасній людині. Це просто якийсь жах. Те, що зараз відбувається в Україні, це грандіозний процес розвалу величезної багатовікової імперії. Звичайно, та війна, яка зараз іде, вона відкладалася з моменту Біловежських угод, вона не могла не статися. І, звичайно, ті люди, які говорили щось інакше, що не може бути війни з Росією, там, мовчу про братів, звичайно, вони помилялися, крапка. Можна дуже довго обговорити цю тему, але якщо дуже коротко, то підсумок звучить наступним чином. Словами Уінстона Черчилля, наступне покоління фашистів буде іменувати себе антифашистами. Крапка. В цьому все сказано. Інакше, ніж звичайним фашизмом, дії свинособачих військ назвати не можна. Трагедія в Дніпрі цьому чергове підтвердження. Я сумую, мене переповнює скорбота. І я висловлюю співчуття всім рідним загиблих, всім українцям. Звичайно, допомагайте, хто чим може, тим, хто постраждав. І будемо і надалі, хто не воює безпосередньо, працювати, заробляти кошти і допомагати нашій рідній армії, нашим славним Збройним силам. Доводьте справами разом, що Україна – це таки не Росія. Стосовно нашої власної допомоги каналу Збройним силам України. Ну, ви знаєте, я вам повідомляв про те, що ми харчували наших бійців нашим сиром і Азов, і бригаду «Холодний Яр». Дивіться, багато глядачів хочуть свої призи передавати Збройним силам України. Друзі, я не можу по півкілограму, по кілограму сиру передавати в Збройні сили. Але я пропоную вам конвертувати ваші призи в допомогу, яку ми весь час надаємо Збройним силам. Наразі от ще одні навушники ми передаємо. І 40 тисяч гривень задонатили на отаку чудову камеру, яка коштує, до речі, 15 тисяч євро одна. От вона так чіпляється до безпілотника чудово. В мирний час вона шукала людей, що там в горах заблукали. А зараз ви розумієте, кого шукає. Да? Вона шукає свинособак на передовій. Це така аеророзвідка наших Збройних сил. Знаходить їх і далі наші артилеристи славних Збройних сил цих самих загарбників, свинособак знищують. Тому якщо погоджуєтесь, пишіть мені про це на каналі і ваші бонуси будуть перераховані. І наразі, щоб цей випуск все-таки був робочим і відповідав назві каналу «Сир назавжди», давайте потрошечку в новому році втягуватись в наші молочні технології. Трішки ще цікавого зараз покажу і розкажу про все-таки формування пластових і насипних сирів і які ще є секрети для отримання, пам'ятаєте, було у відповідному випуску питання, для отримання максимально однакової висоти оцього самого пласта. Чому це важливо? Чому це дає заробляти гроші? Тому що якщо ви можете, скажімо, максимально підняти висоту кожної головки, то ви зможете меншою кількістю пакетів, наприклад, саме просте, обійтися при пакуванні того сира. Скажімо, у вас 100 голівок сиру, 100 брусів чи 110, да? Так, 100 пакетів піде чи 110. Оці 10 пакетів, вони фактично коштують гроші. І оця вартість цих пакетів, то є зекономлені гроші або ж прибуток. Це по-перше. А ще не забувайте додавати робочу силу, тому що в нас в сирній галузі все рівно більшість підприємств, незважаючи на сучасну автоматизацію, є багато людської праці. Відповідно, 100 головок сиру перенести чи запакувати, чи 110. А ці цифри ви множите на години, на дні, на місяці, на роки і отримуєте величезний ефект вже і в грошах, і в людській праці, що ті самі гроші від збоку. Згадуємо наш випуск від 28 грудня, останній в минулому році. Там я вам детально показав, яким чином формується пластовий сир і розповів про насипний на великому сиробному комбінаті. Зараз подивіться уважно, зверніть увагу на те, звідки тече зерно. Зараз буде кілька секунд, і я тоді вам розповім про ще одну проблему, яка може виникнути.
Так, перша проблема полягає в тому, що ми маємо синхронізувати рух цього самохода, який розсипає зерно по всьому формовочному здоровезному, з початком виходу нормальної кількості зерна через цю щілину, так? І друга проблема полягає в тому, вона ближче до кінця більш актуальна, що часто у нас грудкується сир, особливо кальята, але іноді і гауда, і едам. І тоді, забиваючи оцю щілину, зерно перестає литися в нормальній кількості, і відповідно у нас пласт виходить нерівномірний. Зараз я вам проілюструю, як це виглядає. Зараз ви спостерігали кінець відкачки зерна з сироваткою з котла сироготовлювача. І зверніть увагу, там кілька грудочок сиру було внизу. Ну, от на цьому відео вже зовсім чітко було видно ці грудочки, які, будучи перекачаними до формовично, вони і забивають перехід зерна. А найголовнішою проблемою, найсуттєвішою проблемою, проблемою першого порядку при формуванні висоти пласта є, звичайно, кількість сухих речовин, яка попала в котел сировиготовлювач із суміші. Тобто, який білок, який жир був у тій суміші, яка була якість білка, це з точки зору сиропридатності молока, тобто, скільки того самого зерна ви отримаєте. Це головна проблема при регулюванні висоти пласта. В залежності від того, скільки сухих речовин попало в котел, стільки ми маємо очікувати готового сирного зерна, майбутньому сиру, на формовочному апараті. Якщо суттєва різна кількість сирного зерна буде попадати в формовочний, тоді ми із задачі підтримання одної однакової висоти пласта від лівої сторони до правої переходимо до більш складної, але більш важливої задачі. Тобто нам треба порізати сир таким чином, щоб незалежно від висоти, від варки до варки, у нас кілограми сира у формі були однакові, бо потім пресування вирівнює форми і готовий сирний шматок буде мати однакову вагу і однакову апріорі висоту. Цю тему ми таки завершимо наступного разу, плюс я проведу вам дегустацію різноманітних напівтвердих сирів по типу гауди польських, порівняємо з нашими, і на тому все. А на завершення хочу вас привітати з усіма святами, так як вітають із ними Збройні Сили України, бо їм слава, їм подяка. До побачення. Шлях привів до України. Тут радію серцем я. Це улюблена країна. Світла, Бога і моя. Кашка тиха з неба лється, вкрита ковдрою земля. Рік з нуля годин почнеться. Ось і я почну з нуля. Най сьогодні свято буде. Янгол вкриє в два крила. Тут в окопах справжні люди. Гідні шани та тепла. Світ живе, вони воюють. Хтось не зміг, вони змогли. Щедро кожному дарують змогу сісти за столи. І коли вночі у свято здвине келихи народ, просто так, згадай солдата, це цінніше з нагород. Далі, за моїм наказом, біг почне щасливий рік. В цій країні тих, хто разом, я дарую оберіг. Воля є, заможність буде, рік потрібне принесе. Я незламним, вільним людям дарувати буду все. Під ялинку що покласти, все згадай і підрахуй. Всім роздам любов і щастя, тільки ворогові ні. Жити, вірити, кохати всім в тилу і на нулі. Буде, брате, буде свято. Завжди на твоїй землі. The tidings we bring to you.
We wish you a Merry Christmas.